Panasonic. Ideas for life. Ось сюди люди приїжджають за справжнім українським колоритом. Один двір, дві хати для життя і кілька господарських приміщень. Нібито зовсім небагато, але на цій маленькій території зібраний побут України 17-20 століть. А спонсор рубрики торгова марка Lumix від Panasonic із новою камерою Lumix G2 ми сьогодні будемо знімати те, як жили і наші діди, і наші прадіди. Отже, ми у пана Савки вже 7 років він приймає у своєму музеї гостей. Починалося все з однієї хати. Вона стоїть тут уже понад 200 років, а нещодавно додалась ще одна. Півтора століття стояла в Житомирській області, а Савка перевіз її і зібрав у своєму дворі. Тепер називає музей хутором. 2-3 хатинки – це вже був хутір. На гостину до Савки приїжджають дорослі, малі, зблизька і здалек. Усі американці були тут з місяць тому. Зараз київські школярі. Проте, хто б не приїхав від циганської кузні, всі однаково в захваті. Є таке прислів'я, що ти сопеш, як ковальський міх. Чуєте, як сопе ковальський міх? Тим більше, що господар дозволяє не лише дивитися, а й самим пробувати. Так, давай слідуючому підходь. А мені маючи в цій камері поворотний екран краще від усіх. Розвернула як потрібно і бачу все, що відбувається внизу. Сильніше. На меншу радість викликає ціп. Хтось молотить вперше, а хтось і згадує, як робив це в дитинстві. Екзотика. У нас же нигде такого нету. Приїжджав в деревню, все мог. Жорна ще один фаворит. Інтересно, крутіть все здесь. Старовинні вулки, льох з харчами, клуні, всі ці експонати, колишні копії або й оригінали, зібрані паном Савкою по селах. Проте найцікавіше все ж у хаті, а в голодну пору року і найтепліше. Тут і біля вогню можна погрітися, і як їсти готували, побачити. Інтересно. Принцип роботи. І в чому готували? Оце називається п'ятка, це плечі, а це горло. Із чого пили? Приймали хлопців, козаки, наливали їм сивухи. Як він випиває і не п'яний, значить вже він прийнятий. І як колись ткали, дізнатися? Кожну нитку треба прибити, щоб не було ж дирок. І як потім ту тканину прасували, і оцінити набір довбаного посуду, і побачити зблизька, в чому колись ходили взутими, і врешті те, як українці колись прикрашали свою оселю. Це дерево життя, тут півень-охоронець, а сокіл-голубка – символи чоловічого та жіночого начал. А наостанок обов'язково оцінити ключ, яким все це добро замикали від чужих. От буде закритий замочок, потім прийшов і відкрив двері. Головне, щоб від усього побаченого у вас очі не розбігалися. І якщо вдасться тримати себе в руках, знімайте, знімайте, знімайте. І юзеру фотомандри у Фейсбук, тобто нам, показуйте свої фотографії. Panasonic. Ideas for life.